Новини на телеканалі Миколаїв. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо гучне затримання на хабарі співробітника Миколаївської митниці. Чиновник налагодив системне здирництво за допомогою пошти. Таким чином він вимагав гроші за безперешкодне розмитнення товарів. Втім, система дала збій. На гарячому під час отримання чергової посилки з хабарем у 300 доларів горе-митника упіймали. Тепер йому світить до 10 років позбавлення волі. Безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали одного з посадовців Миколаївської митниці. Злівник налагодив схему, за якої місцеві підприємці за безперешкодне оформлення вантажів сплачували йому особисто кошти на систематичній основі. Під час отримання останнього траншу у 300 доларів із загальної суми 900 доларів було зібрано в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 3 статті 368. Наразі тривають невідкладні слідчі заходи. Зони відпочинку міста Очаків, сіл Коблеве та Рибиківка вже третій день патрулюють додаткові наряди правоохоронців. Задля безпеки громадян упродовж коротного періоду близько 100 поліцейських працюватимуть у посиленому режимі. У літній період на Чорноморському узбережжі Миколаївщини функціонує велика кількість баз відпочинку, оздоровчих, розважальних закладів та інших місць масового відпочинку громадян. На території Чорноморського узбережжя Миколаївської області загалом заступив зведений загін у складі майже 100 працівників поліції. З числа апарату головного управління, спецпідрозділів особливого призначення, працівників територіальних підрозділів поліції та управління патрульної поліції в місті Миколаїві. Насамперед, головним завданням правоохоронців є слідкування за безпекою відпочинку та дозвілля жителів і гостей Очаківського і Березанського районів. Також розкриття злочинів, реагування на можливі події та звернення громадян з приводу порушення їхніх прав та законних інтересів. Для дотримання безпеки дорожнього руху та супроводу дітей залучатимуться додаткові наряди патрульної поліції. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І переходимо до подій на сході країни. Оперативна обстановка в районі проведення ТО залишається складною. Проросійські бандформування продовжують застосовувати зброю проти українських воїнів та обстрілювати житлові квартали прифронтових населених пунктів. Минулої доби бойовики 57 разів відкривали вогонь по оборонних укріпленнях Збройних сил України вздовж усієї лінії розмежування. Також зафіксовано 5 обстрілів окупантами житлових кварталів прифронтових населених пунктів. Зокрема, обстрілявши на початку минулої доби зі 152-мм артилерії ділянки території поблизу населених пунктів Гравські та Ольгінка, окупанти близько 10-ї години вечора відкрили вогонь з озброєння БМП та гранатометів по Мар'янці. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в будинку по вулиці Жовтневій. На щастя, і цього разу ніхто з місцевих не постраждав. Загалом на Приморському напрямку вчора було нараховано майже 30 епізодів порушення противником режиму тиші. Бойовики гатили по позиціях сил АТО поблизу Павлополя, Мар'янки, Чермалика, Широкіного, Водяного, Талаківки, Гнутового та Березового. Використовували окупанти як міномети різних калібрів, так і піхотне озброєння. Українська книга «Зброя в інформаційній війні» на всеукраїнській виставці форумі військові журналісти презентували свої видання, які саме знають наші колеги з військового телебачення. На 18-й всеукраїнській виставці форумі «Українська книга на Одещині» військові журналісти презентували газету «Народна армія». Також було представлено книги «Вклоняємось до землі українському солдату» та підручник «Інформаційна безпека країни в контексті українсько-російського конфлікту». В межах окремої презентації учасники та гості форуму ознайомились з проектом «Український простір». Тільки що відбулася така лекція на тему інформаційної безпеки і окрема презентація газети «Народна армія». Проєкт «Український простір» вже триває протягом 3,5 років. Розпочався він в зоні АТО в грудні 2014 року, коли ми завезли першу партію українських книжок в Артемівськ, Краматорськ і Слов'янськ. А також так само прочитали лекції на теми інформаційної безпеки. Проєкт «Український простір» військові журналісти втілюють у життя спільно з видавництвом «Вадим Карпенко».
За 3 роки до зони АТО доставлено понад 20 тисяч українських книжок, проведено десятки лекцій з інформаційної безпеки. Цільова аудиторія – бійці АТО, відвідувачі бібліотек та учні навчальних закладів прифронтових містечок та сіл. Зараз інформаційна війна виявила нам багато аспектів, по яких ми були не готові. І що нам найперше треба зробити – це отримати хороші теоретичні розробки. Ну, скажімо, не йдеться не про наукові навіть висновки сьогодні, а саме тактично-оперативні оперативна інформація, роз'яснення, фактично практичні інструкції для всіх ключових комунікаторів, тобто тих, хто працює з масами, і, звичайно, для посадовців в першу чергу, а тим більше для військових. Також під час виставки було презентовано багато книг на військову тематику, деякі у незвичній інформаційній подачі. Автори запевняють, що саме у такий спосіб поширюють українську книгу та сприяють її популяризації. Далеко не кожен зможе видати свою книжку. Тому допомагаємо людям таким чином розказувати свої історії, справжні історії про війну. Причому намагаємось зробити це в максимально сприйнятливій, юмористичній, можливо, іронічній, сатиричній формі, для того, щоб воно було легше для читання, щоб люди не перевтомлювались, бо за 3 роки читати вже просто про втрати і про той жах, який там твориться, вже важко. То це книжка, звичайно, про війну. Про страшне, про жахливі речі, але написано так, щоб люди відчули той драйв, з яким воюють справжні патріоти України. Денис Гойко, Анастасія Ільяш, Військове телебачення. І до подій місцевих. Миколаївці скаржаться на величезні черги в абонентському відділі Миколаївгазу. Майже 2 сотні клієнтів стоять по декілька годин, аби зробити перерахунок чи зареєструвати газовий лічильник. Переважно це люди похилого віку. Чому повільно обслуговують населення? Та, власне, чому виникають подібні ситуації? Дізнавались наші кореспонденти. Сьогодні у абонентському відділку Миколаївгазу величезна черга. Чому так сталося, що своєї черги чекають понад 100 людей, ми спробуємо з'ясувати зараз. Як розповіли люди, черга була набагато більша. Причому збираються люди з самого ранку, сидять на сходах, у коридорі. Кому треба зробити перерахунок, хто реєструє газовий лічильник. Але чергою це природньо невдоволені всі. Я, значить, прийшла в 15:10. Зайшла во двор і перепугалась. Очередь була майже до ворот. Я говорю, а що? Я подумала, що на вулиці приймають, мало ли що, літнє поміщення, ремонт, думаю, мало ли що. Ні, говорять, це така мила очередь, що? А там того взагалі, говорить. Вистояти кілька годин у чергу людям, а це здебільшого пенсіонери, важко. Обурює багатьох і наявність любителів пройти без черги, нарікають, що операторів дуже мало. Прийшла сьогодні в 10 утра, і от з 10 утра, сьогодні, зараз майже 4 години, от я тільки вийшла від оператора. От мужчина зі мною в місті, ми тут сиділи обід, і все дружно, народу толпа, от зараз оператори зайдуть, тут люди сподіваються ще пройти, хоча, в общем-то, вероятність пройти дуже небольшая. Через скло, адже безпосередньо у самому відділі обслуговування клієнтів знімати заборонено, бачимо, скільки операторів працює, а скільки столів пустих. Керівництво назвало 2 причини. На даний момент у нас відкритий центр обслуговування клієнтів в Корабельному районі, проспект Корабелов 11, якщо ви знаєте, по-моєму, з 9 числа вже почалась робота. 4 оператора, відповідно, у нас переїхали туди. І ще такий момент, зараз відпускний період. Теж у нас 2 оператора, по-моєму, точно відсутствують, людям потрібно віддихати. Закликали працівники Миколаївгазу більше користуватись онлайн-сервісами підприємства. Молодь так і робить. Однак в цих чергах стоять люди похилого віку, для яких інтернет – це своєрідний космос. Їм зручніше сплачувати в касі, якої тут немає. Нам розповіли, що трохи згодом умови прийому клієнтів покращать, врахують побажання. Є на даний момент така проблема, але, к сожалению, поки цей вопрос вирішується, ми збираємося відсюди переїжджати в центр міста, поки вирішується вопрос у нас в поміщенні. Це все буде, буде електронна черга, будуть термінали, і, відповідно, будуть ближче банки. Зараз ми розуміємо, це дуже удобно тут територіально. Коли ми уходили, приймати клієнтів почали ще 2 оператори. Черга зрушила з місця. Однак до кінця робочого дня на той момент залишалась година, а черга була ще великою. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій культурних. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася розширена нарада працівників сфери культури Вітовського району. Підбивали підсумки діяльності за перше півріччя 2017 року. Докладніше про це далі у сюжеті.
За три місяці 2017 року в структурі закладів культури сталися зміни. Пов'язано це з тим, що в районі виокремились три об'єднані територіальні громади. У зв'язку з цим питання децентралізації, питання підпорядкування структурних підрозділів в сфері культури у об'єднаних територіальних громадах, у відносинах з районним відділом культури, обласним управлінням культури, вони потребують певного узгодження і конкретики щодо певних механізмів співпраці і подальшого співжиття у нашому Вітовському районі. Сьогоднішнє мероприятие ми організували як некий тімбілдинговий захід, який посвящен як вопросам текущим, це документація домов культури, колективів, які в домах культури, так і такі вопроси, як всеукраїнські фестивалі і конкурси, які організовує обласний центр народної творчості. Колективи та вихованці закладів культури Вітовського району вважаються одними з найсильніших в області. Конечно, Витовский район у нас занимает практически постоянно, это за редким исключением, первое место. Ну, в тройку лучших районов всегда входило, естественно, в отрасли культуры. За библиотечное дело здесь просто даже комментариев не может быть, потому что у нас Витовский район, это Березанский Витовский район, это самое лучшее в развитии в библиотечном деле. За високі досягнення в сфері культури визначено соціокультурну діяльність та активну громадську позицію співробітників сектору культури Вітовського району було нагороджено грамотами Верховної Ради України. Тому на сьогодні почетне таке місце – нагородити керівників культури Вітовського району за їх особисті заслуги і побажають всім учасникам цього заходу плідної роботи, тому що, на мій погляд, культура – це, мабуть, найперше, з чого треба починати все наше життя. В нараді взяли участь художні керівники закладів, будинків культури, сільських клубів та дитячих музичних шкіл Вітовського району. Обговорили питання подальшого розвитку сфери на друге півріччя. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І більш докладніше ми розповімо вам про них вже у вечірньому випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19:00. До побачення.